Денис Зозуля бере участь у всеукраїнському екологічному фестивалі документального кіно з моменту його заснування, тобто вдев'яте. Цього разу чоловік представив три стрічки – палітра вібрацій, веложиття та номенклатура 3. Говорить, знімає так, як відчуває. Думаю, що мова моєго кіно буде зрозуміла для глядача. І вона, фільми розповідають про велорух полтавський. Також є одна така стьобна стрічка про бюрократію та її відголоски в нашому суспільстві, які перебазувалися в інтернет-сферу. Ну і третя стрічка про художника Анатолія Лавренка. Змагаються учасники фестивалю традиційно у двох номінаціях – «Людина та природа» і «Мистецтво жити». Оцінює учасників компетентне журі. Багато цілей намагаємося досягти проведенням цього фестивалю, оскільки це, по-перше, пропаганда краси Полтавщини, інших куточків України, можливо, інших держав. Це правила поведінки в навколишньому середовищі. За словами організатора заходу Олександра Калашніка, фільмів на природну тематику знімається дуже мало. Номінація «Людина та природа» – це основна номінація і «Мистецтво жити». Чотири роботи «Людина та природа». Ну, звісно, єдиний у нас був чи третій, чи четвертий фестиваль, коли номінація «Людина та природа» була краще за якістю і за кількістю робіт. Юлія Хаврель, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».